Важка, звичайно, Так. ситуація. Важка ситуація. Не всі змогли перелаштуватися на воєнні рейки, але малий середній бізнес, той, що розуміє оце, про що ви сказали, що треба підживлювати економіку, бо економіка це основа, це правда. Наші Збройні Сили треба ж підживлювати чимось, так? Тому працюють. Звичайно, були якісь там сподівання і на пляжний, скажімо так, сезон його не буде. Але було максимально зроблено все, щоб відкрилися ці заклади відпочинку. Я саме так акцентую увагу і ставлю акценти. Заклади відпочинку на нашому Небберезі та поближче до берега. Коли говорять там, от в Одесі нічні клуби, не вірте, нема, це від лукавого. Вони мали статус, може і зараз там десь називається нічний клуб. Ні, це заклади відпочинку, тому що вони, як і всі, виконують нормативи комендантської години. От я завжди пропоную, хто скаже, що або надасть адресу, є порушення комендантської години там тим закладом відпочинку або іншим, саме після 23:00. Будь ласка, можна скаржитися в особисті, дуже багато хто там пише з різних проблем. От за цей час про заклади відпочинку, саме з огляду на нічну роботу, ніхто не вказав, не написав. І це наші поліцейські теж підтверджують. Заклади відпочинку мають працювати і під час війни. У нас немає в Одесі, нам закидали танці на кістках. Нема в нас в Одесі танців на кістках. Нема в нас шоу, нема в нас концертів. Ну немає. І ми так само, як і всі українці, боронимо землю. Але ми даємо можливість підживити економіку і найголовніше дати можливість не лише одеситам, а тим, хто до нас сьогодні внутрішньо переміщені особи, біженці, прибули, і люди хочуть змінити хоч на кілька годин це світосприйняття жахів війни. А наші воїни, які приїздять на відпочинок, на реабілітацію, та вони не те, що мають право, ми зобов'язані це їм надати такі послуги, в басейні покупатися. Ну, Боже, вибачте, там, ну, людина посидіти, да, має потихо. переключитися, бо так можна зійти з розуму, це ж. Абсолютно вірно. І це має працювати, і це підживлює економіку. І це дає робочі місця. Люди функціоналам своїм, від офіціанта, закінчуючи адміністратором закладу, вони платять податки. Отут, да, тут принципово, тут треба контролювати, тут треба дивитися, щоб не було там чорного налу і так далі, тому подібне. Але це економіка, це має жити. Ми не мусимо весь час плакати. Давайте, коли поплачемо потім. І зараз ми плачемо за героями, і будемо ще плакати. Але треба вміти перемикатися і давати можливість, ще раз скажу, людям трошечки відпочити. Людина має відновитися, йти в бій, йти на виробництво, працювати і поповнювати бюджет. Тому отак. І це правильно, я вважаю. Ну, просто правильно.